Собака – найкращий друг людини, з цим повністю згодна і криворожанка Тетяна Семенова. Тому, коли цієї суботи біля однієї зі станцій швидкісного трамвая вона побачила, як бездомний пес кидається під колеса автомобілів, байдуже пройти повз не змогла. Зрозуміла, що ситуація критична, можуть постраждати і люди. Вона намагалась самостійно зупинити тварину, проте марно. Я позвонила в поліцію, і поліцейська патрульна машина приїхала через 10 хвилин. Поліцейські нормально отреагували на сложившуюся ситуацію, але єдина їхня проблема моментом була, вони не знали, що їм робити. Звісно ж, вони позвонили собачникам, щоб могли забрати, приютити, але собачник у нас є служба, яка тільки відстрілом займається для наших собак. Вони сказали ребятам, що у вас ж є оружие, пристрелите ее. Пристрелити її вони не змогли, бо людяні. Поліцейські поїхали далі патрулювати вулиці міста, а собака залишився. Тварина, як і правоохоронці, виявилися в безвихідному становищі. Як стало зрозуміло, пес – ще щеня. І тому його поведінка досить зрозуміла. Він грається. Деякі перехожі кажуть, що у нього були господарі, які залишили на вулиці. Воно виросло в сім'ї, а тепер стало бездомним. Воно вже нікому не треба. Их тут бросили, как фильмы мы смотрели, «Бим, черное ухо». Он знал своего хозяина, он ждал его до последнего. Богом дано такой маленькой птице, такому маленькому животному инстинкт, а человеку интеллект. И мы должны интеллектом победить инстинкты. И это должно быть от каждого из нас. Тетяна намагалася знайти собаці нового господаря, але марно. Одна людина відгукнулась на заклик, але в останній момент відмовилась. Та дівчина надії не втрачає. Надії сотень криворіжців на порятунок не тільки цієї тварини, а всіх криворізьких чотирилапих бродяжок. Хочеться вірити, колись у них з'явиться новий будинок у вигляді притулку. Нехай і не такого затишного і теплого, як хотілося б, але систематичним харчуванням, місцем проживання, соціалізацією і стерилізацією. Адже це зведе на нівець конфліктні ситуації, які іноді виникають між людьми і бездомними тваринами. Уїхав патрульна поліція, собака обратно вернулась на своє місце. І вона по-прежньому знаходиться на об'їзній дорозі і по-прежньому вискакує на дорогу, що устраює помеху дорожньому движенню і опасність створює її. Конечно, в дальнейшем может привести, я не знаю. И жалко, и животного жалко, потому что на самом деле это живое существо, ребят. Люди, которые могут пострадать из-за собаки, и опять-таки всех будем винить, только безвыходность. Мне бы очень хотелось, чтобы наконец-то это свершилось, и у нас был приют, и полиция имели закон о защите прав бездомных животных, чтобы не отстрел, а именно защита. Очень хотелось бы, я надеюсь, что такое возможно. Сделать в нашем городе, да. Очень прошу.